Вітання і найкращі побажання всім шанувальникам баскетболу. В ефірі ФОК Олімпія, переповнений сьогодні ФОК Олімпія і свято цього виду спорту на Буковині. У нас гостюють титуловані для нас черкаські мавпи, команда фактично суперліги, яка сьогодні, ну, можливо, ми скажемо так скромно, що проведуть нам майстер-клас, так, хоча, звісно, будемо ми боротися з ними. Команда, яка за півтори сезони лише одного разу лише одного разу програли. Вони проворуч на наших екранах темно-синя форма, якщо ми правильно бачимо. І ось розіграли, і одразу м'яч у гостей. Наша команда «Стріба» у традиційній білій формі. І ось пощастило в цьому епізоді. М'яч переходить до «Стріби», і перша атака завершилася суху для гостей. І склад наших поважних гостей за номерами, а потім ми вже будемо звертати увагу, хто і перші два чи три очки дає доповідь. Здається, три очки все-таки влучив Юрій Скріпов. Так, три очки у кошику. Коршунов, прошу, я захвилювався так, що ми вийшли вперед. Ось теж три очки і не залітає, і м'яч виходить за межі майданчика. Четвертий номер Володимир Журжій. Шостий Назар Панасюк. Восьмий Євген Каченко. Десятий Павло Цьопич. Тринадцятий Сергій М'якінін. П'ятнадцятий Михайло Насенник. П'ятий Ілля Коротков. Сьомий Олександр Коровяков. 9-й Максим Шепель, 12-й Віталій Близнюк, 14-й Максим Пархоменко і 16-й Антон Білус. Головний тренер гостей Володимир Холопов, тренер Олександр Ворона. У нас зараз на майданчику такий, можна сказати, певною мірою експериментальний склад. Є у нас в кадрові проблеми, на жаль, не, ну, ось, відкрилися, як кажуть, і два очки у кошику. Влучає Журжий, четвертий номер. У нас ось Олександр Кодола зараз три очки пробує і влучає. Олександр Кодола, триочковий влучний кидок. Це 34-й номер. 33-й Сергій Опольський, 15-й у нас Володимир Зелений, 6-й Давид Майсурадзе і 41-й Юрій Коршунов. Ну і ось знову відкрилося, і з порушенням Володимир Зелений, з порушенням заважає все-таки влучити. 6-2 рахунок на нашу користь. У нас ще готові вийти на майданчик сьогодні. Ну, будемо дивитися уважно, тому що мало хто готовий у нас вийти на майданчик. Віталій Скріпов травмований, так? Віталій Скріпов травмований, Денис Єлісєвич травмований. Ну, травмований багато. Андрій Сімінович травмований. Травмований давно, також, виходив так. Десь там, да, під уколами ще грав. І на підборі Зелений, Кодола, Майсурадзе не проспав і не влучає. Що порушення з боку 12-го номера гостей, це Віталій Близнюк. І перше командне зауваження. Перше персональне. В принципі, шкода, що не помітили раніше Опольського, там можна було цю атаку і завершити результативно, і здивувати, скажімо так, ще більше гостей, тому що рахунок, я думаю, так, 6-2 для них, це, можна сказати, і що зараз влучно знову три очки від Юрія Коршунова. 9 очок і всі з триочковими китками, ось такий початок у нас сьогодні. Ну, спробуємо все-таки вирухати Дмитро Гнатенко, 8 номер. Думаю, що він готовий, так? Теж триочковий і зелений там на підборі був в високому стрибку, поборовся і здобув право для нас залишити м'яч у нас. Василь Федоряк, Іван Федоряк, так, у нас готові вийти на майданчик. І не дуже то й бачу, Антон Рушков травмований у нас, так? Странно, чому не далі пробіжка. Приймав м'яч, натопав. Ну, давайте скажемо, що арбітр сьогоднішньої зустрічі – Валентин Слепуха, Роман Пономаренко і Богдан Фаренчук. Інспектор або комісар, делегат, комісари, делегат ФБУ, як хочете. Роман Іванович Михайленко, ну, сусід, можемо вважати певною мірою, так? І десь там, да, десь пересікалося. Наших гостей. Так, гості зараз, ну, я думаю, що неприємно здивовані, тому що, я думаю,
з цього переповненого залу «Олімпія» сьогодні дочекалася знову. Був такий ажіотаж на матчах з вінницькими «Зубрами», коли кубковий поєдинок такий феєричний, коли ми здобули таку яскраву перемогу з дуже великим відривом. І ось ми дочекалися, в принципі, прогнозований аншлаг. Черкаські «Мавпи», команда, яка чимало, як кажуть, галусу наробила в вітчизняному баскетболі. Я думаю, що Олександр Яновицький скаже більше, можливо, про причини, чому «Мавпи» не в суперлізі зараз. Можливо, тому що вони хочуть бути чемпіонами України, а звання чемпіона України, шановні друзі, як не дивно, але факт розігрується не в суперлізі цього року, а саме в вищій лізі, де виступає чернівецька «Стріба». Знову, зелений, відштовхували зеленого. Всі ждали трьохочкового очередного від Юри, зіграв на партнера. Ну і зараз все-таки два з холоми влітає. Це восьмий номер гостей відзначився. Євген Ткаченко, ну і два вже у зеленого, так, персональне зауваження, це не добре. Право на один штрафний. Є можливість так добити, ну звісно, процент, що... Процент реалізації. Звучає, чисто, навіть дуже кине. Ну і що, арбітр не помічає, там... Пробіжка, так. Ну, Журжі, знову. Досвідчені гравці, в принципі, це дивно для черкаських «Мавп», так? Ну да, от розводить він руками, мов. Як так? Ну, можливо, він очікував, що не будуть звертати увагу, оскільки грають. Ну, і зараз заблокували, вже звикли, що, ну, і спроба триочкова, спроба не, і влучає. Уже 9-7, Журжий 4 очки також має в активі, зелений, пробує 3 очки, пробує, не влучає, дуже близьким був до влучного кидка. Ми зараз не будемо акцентувати увагу на турнірному становищі, тому що воно у нас браво в цій ситуації. Прочитали комбінацію. Ну і Юрій Коршунов. І з фолом, два з фолом, Володимир Зелений. І четвертому, я зрозумів, Журжію персональне зауваження. І спроба ще добити Володимир Зелений. Володимир Зелений, який вже у нас дипломований спеціаліст, нещодавно він... Ігрок, який відрізняється своїми бойцовськими. Так, і влучно 12-7. Ну, продовжується приємний відрізок цієї гри. Я до чого говорю, що, напевно, якби ми не вболівали за нашу команду, якби ми не бажали і успіхів у кожному поєдинку, я думаю, що з цього переповненого залу мало хто сумнівається. Три очки від Максима Шепеля. І вже 12-10 рахунок. Мало хто, напевно, сумнівався. От влучає Давид Майстурадзе. Перші два очки грузинського легіонера нашої команди Давида Майстурадзе. Ну і ось пропустили. Не треба було, напевно, так. Якби можна було зупинити руку в цей момент, то, напевно, не став би Юрій Коршунов порушувати правила в цьому епізоді, тому що було очевидно, що... Було видно, ігрок превосходить в рості, весі, і вже набрав скорість, і вже там без фола нереально було Юрій остановити. Так, я спробую все-таки закінчити, що, напевно, мало хто з цього аншлагового залу сумнівався в тому, що це буде майстер-клас від черкаських «Мавп». Ось 14-13 вже рахунок, але примудрилося ми, ось пресингують «Мавпи», Кодола на зеленого, зелений. На Кодолу обігралося і наш м'яч, ну, дарма Шепель там намагається знову тиснути авторитетом черкаських «Мавп». Хлопці, не хвилюйтеся, ви свій майстер-клас ще покажете. І Кодола, і зелений, два очки з фолом. Володимир Зелений відзначається, 15-й номер. І показують куму саме Журжію знову, так? Журжію вже має, нахапався вже фолів. Вже два. Так. Якщо ми не ошибаємося. По три командних. По три командних. Не влучає і там програв цю боротьбу під щитом Давид Майстурадзе. Шепель. В принципі, зарядженість.
І не влучає зелений. Майсурадзе. Ну і перехоплення. Ну це можна сказати такий проспав, скажімо так. Сонний пас, я би назвав так. Так. Десь ось Давід. Браво, Давід Майсурадзе. Ну, одразу віддав цю помилку. Хоча, звісно, краще було б, щоб і не помилитися, і не помилитися, і закинути. І зараз Давід там знову пресингує. Не треба було б і справляти. Так, ну три спроби, три очкова. І браво, все-таки з другої спроби зелений підхопив цього м'яча. 18-15. Коршунов, фол. Зараз так гарно по дузі закинув Коршунов розминочно, тому що вже був свисток на той час. Звісно, що черкаські мавпи лідирують у нашій групі, це зрозуміло, лідирують з відривом. Єдиної поразки вони зазнали у Луцьку так цього сезону. І взагалі, як ми говорили, майже за два сезони єдина поразка. І перша заміна у нас тим временем. Фол в нападі Ігнатенко Дмитро, який тільки поміняла польського, вийшов. І так він відзначився в лобках. Дмитро теж заряджений на боротьбу і вирішив продемонструвати, чому навчають наших хлопців на два рази в тиждень на заняттях в залі боксу. Напевно, не жартую так. Є і такої у нас. Так, є заняття такі, але ось зараз буде атакувати стрілочковий. Все-таки тікає. І ось відскок, да, не на нашу користь був відскок. Відлетів так в ту зону, де зовсім три не було наших. Черкаських мап. Ну, залишалося сподіватися, що вони один одному завадять, але так не сталося. Це я так... А тим временем 8 секунд всього у них на атаку осталось. І так, м'яч залишається. М'яч залишається у мавпи. Показують комбінацію якусь, ну посмотрим. Ну, якщо говорити про, ну, я би хотів, щоб якесь у нас було, як кажуть, і м'яч, ну, і як не пощастило в цій ситуації, так? Уже здавалося м'яч у наших, наших руках, і зелений, третій вже. Персональне зауваження. Це дуже важливий для нас гравець. А тим більше зараз, коли пів команди в лазареті, це просто суперцінна одиниця для нас. Так я от хотів сказати, продовжуючи про те, що таке везіння, так, вилучає Журжій. Ну, перед цим тут передував матч футзальний, якому зелений підтвердив своє реноме. Кодола. Вова, підійми мене, Юра. Коршунов і... Хороший. І здається, з фолом, я так вважаю, принаймні, що з фолом. Звінута конструкція, щоб була технічна пауза. Мені здається, що і з фолом там було, ну і ми зачекаємо, поки конструкцію виправлять. Зараз посмотримо, що покаже суддя. Два очка вважають. Заміна працює. Заміна в складі гостей. Замість 9-го номера Ткаченка. Так, насенник. Таким же моментом Діма відлучився і в Черкасах. Так? Да, заколотив їм двома руками сверху. Так ось в цьому поєдинку футзальному між Меркурієм і Шанс Авто Коваль був такий епізод. Ну, в принципі, перевага була нашої команди. Вигравала 2-0, потім 2-2 зрівняли. Не дуже логічно, але на останніх секундах зустрічі, шановні друзі, було ось такий епізод, коли п'ятого польового гравця випустили в гості, і вони розіграли зайво, пробили воротар, скорочуючи кут, як кажуть, там, вийшли на зустріч, пробили повз нього, на пас віддали на дальню штангу, і гравець перебував один біля тої штанги, біля воріт, ось Ігнатенко на підборі, і він просто примудрився, ну, міг, можливо, десь сходу спробувати пробити, ну, незручно йому було, він зупиняючи м'яч, і так і незручно це зробив, що потім п'ятою його відштовхнув за лінію, тобто не забив гол в такій ситуації фантастичній. Ну і Майсурадзе мчить вперед, Давид Майсурадзе, треба вже обігруватися з кимось, Кодола. Фол проти Коршунова. П'ятий фол, і ми пробиваємо.
Уже далі ще прибувається. 2:49 до завершення першої чверті. 20-16 на нашу користь. Юрій Коршунов буде на лінії для штрафних. Так ось я звертаюся зараз до баскетбольного бога. Сьогодні футзальний бог ось такий подарував епізод наприкінці зустрічі. Так, можливо, баскетбольний бог трішечки хоча б урівняє шанси, тому що нерівні сили має на увазі в плані досвіду виступів на найвищому рівні, в плані фінансової підтримки. Не будемо кривити душею, хоча скажемо, що партнерами нашої команди є, виступає команда за підтримки Чернівецької міської ради. Обіцяна була підтримка з боку обласної влади. Я думаю, що обласна влада серйозна і теж долучиться, так? Слів на вітер не кидають. Головний партнер нашого клубу, титульний спонсор готель «Буковина» Валерій Чінош, постійний спонсор, дистрибуційна компанія «Рома» Роман Кличук. Ну і є ще індивідуальні партнери гравців, от Антона Рожкова, який, на жаль, не може сьогодні вийти на майдан через травму спини, підтримує пивоварні наше пиво. Це теж Володимир Зеленого, нашого короля підборів, підтримує спортивно-оздоровчий комплекс «Цецино», це теж Валерій Чінош. Ну і є мережа магазинів «Чай і кава», страхова компанія «Starlight», «ТОВ Класік». Це ті організації, які долучилися. Ну і Іван Рижук там підтримує, які хочуть бачити в Чернівцях баскетбол високого рівня, ну і ми його вже бачимо, вищі різні ми опинилися після того, як торік здобули так срібло в першій різі, підсумково срібло, не лише. І от новічок команди Черкаської Мавпи появляється на майданчику. Цьопіч Павло. 10-й номер Павло Цьопіч. Ну, який ще нього буквально там в прошлому кругу грав за команду «Білий Церков» проти нас. І от він опять, ну також в составі другої команди. Це мені нагадує випадок з нашим воротарем футбольним, який так протягом буквально через тур, чи в одному турі здається, зіграв за дві команди, так його заявили. В п'ятницю зіграв за одну команду, потім заявили, в суботу перезаявили, і в неділю він вже грав за іншу команду. Таке теж буває. Таке буває, так, ну це ми про Цьопіча, так він двічі в одну воду зіграв проти нас, і ще я зіграв нормально, вручає. Якщо я не ошибаюсь, два рази нам чи по 30 принес. Він закинув, так. Ну, тому він випинився в черкаських мавпах. Розігруючи, я так бачу його позицію, ну і за зростом можна було здогадатися, що явно він бороться біля себе. Неплохий у нього дальній бросок. Ну, напевно, того і випустили зараз його, щоб він виправив становище, тому що 22-16 це зовсім ось він. То, о чому ми зразу говорили, він бросає практично зразу. Так, Цьопич з першої спроби не влучає. Показав. 25 до завершення першої чверті. Через руку. І зараз Майсурадзе. Кодола. Пробує Ігнатенко. Ну, дарма, напевно, так? Дарма він таким. І Кодола, слава Богу, без травм для Олександра, але так ефектно заблокував з фолом. Фолом – це без випросів. Так, але ефектно і ефективно в тому плані, що нам не закинули поки що. Треба ще постаратися, треба, щоб закинути ті два очки, які могли влетіти після цього польоту ефектного гравця під номером 5. Це у нас Ілля Коротков. І зараз він з першої спроби влучає, звісно, влучає чітко. Видно, що цей гравець, напевно, має дуже великий відсоток влучань з лінії штрафного для штрафних. А ось цього разу помилився він, зелений. Так, на 50%, ну, що, Давид Майсурадзе, ну, здається, здавалося, що було краще. Не влучає і браво. Отработав браво, на чужому щиті. Зелений можна пробувати, можна, але не влучно. І його якраз там не вистачало. Якби у нас було два зелених, а не п'ятеро білих так у команді, то можливо ми б і підбор виграли в цьому епізоді. А так була можливість збільшити перевагу в рахунку. Ну, мені якось навіть страшно називати такі сполучення. Збільшувати перевагу в рахунку в матчі БК «Стріба». Ось перший три очки від Цьопича. Всього два очка. Два, так? Цьопич визначився.
Він, ми його представили вже окремим рядком, як кажуть, 22-19, хвилина 10 до завершення першої половини зустрічі. Юрій Коршунов. 8 секунд осталось. Ну, Майсурадзе, ну, Давіде, треба кидати вже. І з порушенням, ні? Ні, сигналізували, що закінчилось час на атаку відведене. Поэтому судья свистнул, показал. Це теж, в принципі, непропустимі. Це показує об уровні защиты. Так, не нашли, не нашли возможности для атаки. Ну, як от пробежка. Пробежка. Ні. 2 очка считаю. 2 очки. Краще би була пробіжка в цьому епізоді, а ось 22-21 вже. Звісно ж, желаємо одразу ж на устах. Так, ну пропустили його так? Пропустили, так. Остався один. Пруткий, пруткий гравець. Проспали, можна сказати. Ну він за спиною був, здається, Коршунова, не дуже швидкого. І зрівнюється рахунок. Тайм-аут. За 45 секунд до кінця першої четверті счет нічий. 4 двойки на тайм. Олександр Чермак бере тайм-аут. Дякую він за перший відрізок. Попри 45 секунд, це означає, що рахунок цілком ще може змінитися у цій 10 хвилинці. Але будемо говорити, як є. Ми все одно приємно здивовані, тому що, можливо, я хоч і оптиміст, але в цьому цій ситуації був песимістом. Я думав, що буде набагато таким неприємнішим. Прогнозували нам експерти з знатоки баскетболу нашого. Другий счет уже в першій. Так, перший, так. І я, чесно кажучи, сам якби думав, що буде інакше. І учитывая наш состав на сьогодні, количество травм, то есть... це просто пів складу в лазареті, це так можна, мабуть, прямо ізучити. Ось. Причому які одиниці то у нас в лазареті. Якщо Антон Рушков, так, згадаємо, скільки він наколотив в тому пам'ятному поєдинку проти Вінницьких Зубрів. Так, ну, скільки він нам лише 7 тріочкових, наскільки я пам'ятаю, влучних у нього було. Так. Ну, і ось цей гравець не може сьогодні нам допомогти. Не може допомогти Скріпов, який, перепрошую, грав за навіть один матч за збірну Туреччини. Самий високий команді наш. Ну і зараз Зелений, і що? Ну, Давид Майсурадзе показує, що аут, так. А Давид Майсурадзе трішечки, ну, не такий він швидкий для цього пасу, який йому дали. Зараз він готовий, відкрився і можна йому віддавати. Так воно і є. Кодола, Кодола. У нас є 30... 10. Ну і фол Кодолі. Не можна в даному випадку цей фол був. Так, це звичайно. Так як по 5 командних. І вже пробиваються, вже пробиваються. Звісно, на лінії штрафних зараз буде. Цьопіч, Павло. Зараз щось там пояснює арбітр 12-го номеру гостей Віталію Близнюку. Пояснює, що... Ага, що? Ні, показує, що аут був, просто аут був. Ага. Що, а не ні, було нападіння. Вот. Показали, що був фол, але фол був нападіння. А фоли в нападінні навіть при п'яті не пробиваються. Ну, зараз, звісно, що у гостей є можливість довірно, як кажуть, розіграти цю... Звісно, вони будуть використовувати все время на атаку, оставити нам так буквально секунди 3-4. Ну, ось Сьопич все робить, Сьопич виводить черкаський стрибер вперед. У нас є 8 секунд, ну, буде, напевно, пробувати триочковий. Напевно, ну, і треба, ні-ні-ні, і що? І пробує закинути, ні. 22-24. З таким рахунком ми поступаємося після першої 10 хвилинки, яка все-таки в нашому активі буде.